Доброго дня, шановні стрільці та любителі зброї. Після виходу нашого першого ролика, в якому ми порівнювали легкоствольну мисливську рушницю та нарізний напівавтоматичний карабін, ми отримали величезну кількість пропозицій та прохань щодо проведення наступних тестів. І тому ми сьогодні порівняємо швидкість першого пострілу з дуже відомою, напевно, найвідомішою в світі помповою рушниці одного з відомих італійських брендів та напівавтоматичний нарізний карабін, який зроблений, напевно, на більш популярній платформі автоматі Калашнікова. Отже, розпочнемо. Отже, перше в нашому тесті – це напівавтоматичний карабін. Стрілець готовий? Готовий. Увага! Одна 0-1. А друга в нашому тесті – це легкоствольна мисливська помпова рушниця. Стрілець готовий? Готовий. Увага! Отже, як ми переконались, для стрільби на малих та середніх відстанях час першого пострілу абсолютно не залежить від системи зброї та його калібру. Давайте тепер подивимося більш детально попадання, які були в мішені. Отже, як ви самі змогли переконатись, час приблизно однаковий, але ви бачили попадання. Ми змогли зробити за одну секунду одну пробоїну з карабіну і зробили більше ніж 9 пробоїн з легкоствольної рушниці. Обирати вам